24 лютого ми були з родиною вдома. Як почалась війна, ми почули вибухи. Зібрали, спочатку був шок, ми не вірили, не могли в це повірити. Як це все згадуємо, мурашки по шкірі, ми швидко зібрали якісь речі, там медикаменти, щось нахапали, зібрались, ну, все зібрали, взяли свого кота, додумались його взяти і поїхали за місто до, в те місто, де живуть мої батьки, в Харківську область. Життя змінилось кардинально, ми втратили роботу, ми почали жити зовсім по-іншому, все в нас змінилося, психологічно дуже важко, бо дуже хочеться додому, хочеться жити так, як раніше, без остраху, без цього всього, що відбувається. Найстрашнішим моментом було те, що помер, загинув наш добрий знайомий біля адміністрації на початку березня, біля адміністрації в місті Харків. Ще дуже страшні новини, я якось дуже це все сприймаю. Особливо жалко, коли дітки гинуть, це ніж в серце. Також у нас сусід у Харкові втратив ногу на новин в ЗСУ. Це також дуже страшно. Дитина моя боїться тепер звуків гучних. Знаю, що таке війна. Бачила інвалідів, запитувала, чому так, сталося. Колись побачила відео, коли щось вибухало, питав, чому так відбувається. Моїй дитині 4 роки, звуть його Даня. Пільги я не отримую. Допомогу отримувала один раз від Червоного Хреста. Випадково зайшли в церкву, і там давали продукти. Да, мабуть, продукти ми отримали. Живемо ми у родичів, але платимо за комунальні послуги. Допомога більш потрібна з коштами, оскільки треба платити і за комуналку, і дитину якось розвивати, і на їжу. Найбільше боюсь втратити когось з рідних в цій війні. Хочу, щоб всі були живі, здорові.